Покажіть, який у вас стартовий номер. Та-да-да-дам. Задоволені? Так, насправді дуже задоволений. Я і хотів бути у другому ефірі, тому що, в принципі, є більше часу на підготовку, ще в мене сесія в універі, тому я все встигну так, як треба. Дуже круто, що ми нарешті зустрілися з усіма учасниками, є можливість познайомитись. Я вже так кілька людей зустрів, і вже така в мене є сторона, що я буду більш з андеграундними артистами разом, тому що якби ми однодумці, тому... Хотіли, можливо, перший номер, щоб одразу відстрілятися, або ж все ж таки довго чекати? Ні, насправді я люблю спостерігати. Мені дуже буде цікаво сидіти за бекстейджем і дивитись, хто як виступає, які коментарі для себе, якісь ниточки тягнути і, можливо, щось виправляти. Деякі звинувачують вас у тому, що ви вирішили сісти одразу на два крісла, тобто на «Голос країни» та «Євробачення». Розкажіть, як ми зрозуміли, що «Голос країни» був набагато раніше, ніж оголосили півфіналі? Просто про те, що я буду учасником «Голосу країни», я знав задовго до того, як взагалі я дізнався, що є можливість брати участь у нацвідборі. Тому я не бачу тут проблеми, тим паче, що канали між собою все якби зголосовано, чи як це там правильно називається. Тому якби проблем ніяких немає, і я вважаю, що для мене це набагато краще, навіть такий кидок, можна сказати, що я і в «Голосі», і в нацвідборі, тобто мені є більша можливість захватити аудиторію зараз. І я дуже цим пишаюся, і я вважаю, що це круто. Кого вважаєте найбільшим конкурентом? З ким хочете бути у фіналі? З ким хочу бути у фіналі? Не можу сказати чесно. Для мене просто настільки ще не така, знаєте, не прощупана почва. Я не можу сказати, хто мій найбільший конкурент, тому що для мене все ж таки важливо, як я виступлю. Я навіть, чесно скажу, не слухав більшість пісень, які вже вийшли в реліз з моїх конкурентів, тому не знаю, не можу сказати зараз. Можливо, у вас буде відеозвернення до єврофанів, щоб вони підтримали вас? Звичайно, єврофани. Я хочу вам сказати, що я дуже-дуже пишаюся тим, що ви такі, знаєте, ви реально адекватні, тому що ті коментарі, які ви пишете там під інтерв'ю, під якимись виступами, вони дуже мене тішать, і мені дуже приємно, що ви все ж таки оцінюєте з музичної сторони, і я дуже надіюсь, що так і буде далі. Дякую. Все, дякую вам.